Це будівля Польського центру Асоціації допомоги дітям з інвалідністю «Крок за кроком». Його відвідують до 20 дітей, які мають рухові, розумові, мовленнєві, зорові та слухові порушення. Засновниця центру Марія Круль – полька із кременецьким корінням. Ми створили у Замості будинки і квартири, пристосовані до потреб людей на інвалідних візках, для сімей з людьми з інвалідністю. За час існування цей центр став не лише порятунком для дітей, які потребують реабілітації. Він їх об'єднав та згуртував. Знаєте, тут є все для навчання, соціалізації та реабілітації. Все те, що допоможе відчувати себе тут звичайнісінькою людиною, яка може все. Слухайте, прошу Państwa, а то є наша дійсніша акторка. З початку повномасштабної війни у центрі навчаються й українські діти. Таких як Оля, тут є близько 10. Привіт. Школа і майстерня для позакласної роботи. Тут люди з інвалідністю вчаться готувати, комунікувати, вирішувати побутові справи. Чи мали в сумі 16 покої? У нас є 16 кімнат для особливих людей, є кухні спеціальні. Тут є діти, які без допомоги помічників не справляються, тому їх у нас теж немало. Схожий центр для людей з інвалідністю, який також побудувала Марія Круль, кілька років тому надихнув на створення такого ж кременчанку, керівницю ГО «Зоря надії» Аллу Андрущук. Контраст між побаченим і тим, що було вдома, вражав. Марія Круль одразу дала зрозуміти пані Аллі, потрудитись доведеться, але воно того варте. Вона дала сили, віри про те, що можна починати незалежно від того. Головне, щоб в нас була мрія хороша, і крок за кроком ми йшли до неї. Саме завдячуючи цій жінці, вона має не тільки так, велика трошки за мене, а вона серце має ось таке велике, яке не вміщається в її груди. Так розпочалась співпраця між двома організаціями. Фахівці асоціації «Крок за кроком» приїжджали в Україну, приймали дітей на лікування у себе в Польщі. Згодом спільними зусиллями вдалося написати проєкт і виграти у грантовому конкурсі. Цей центр збудований в програмі «Транскордонне співробітництво». Було розроблено проєкт у місті Замость і місті Кременець. У місті Замость сьогодні цей проєкт запустився, який доглядає дітей, особи з інвалідністю. У місті Кременці, на жаль, поки що не виходить. Реабілітаційний центр у Кременці будують за європейським зразком. Це перший в Україні проєкт з будівництва реабілітаційного центру для дітей та молоді з інвалідністю. Утім, закінчити проєкт завадили рашисти. Росія нищить, в першу чергу, наші комунікації, електромережі. Частина заводів, фабрик не працюють. Саме виникає проблема в тому, що в постачанні будматеріалів. А також кожен пересічний мешканець, мені не потрібно зайвий раз нагадувати про те, що ціни на будматеріали зросли в рази. Будівництво центру кременчани сподіваються завершити до кінця наступного року. І вже тоді благодійники чекають польських колег у себе на відкритті сучасного центру допомоги дітям з інвалідністю «Зоря надії».